Пожежа у палаці Ілліча, що на проспекті Сергія Нігояна у Дніпрі, розпочалася зранку 6 березня. Вогонь охопив будівельне сміття, старі дошки та віконні рами площею 60 квадратних метрів. Це та частина будівлі, де не проводять ремонтні роботи. За попередньою інформацією, пожежа розпочалася на першому поверсі, але полум'я швидко поширилося і на другий. На місці працювало два екіпажі пожежників, також приїхала поліція. Постраждалих немає. Що стало причиною загоряння, з'ясовують правоохоронці. Чому воно загорілося? Ну, мабуть, через свободний доступ, тому що туди заходять собаки, і хто тільки туди не заходить. Що-то кинули, що-то там грели, там, може бути. Охранника якогось чоловіка там бачили. Ну, ви представляєте, яке здання на одного охранника? Тому що він охороняє там ту частину, там, де, може, якийсь матеріал строїтельний завезли, там він лежить. І друга пожежа у регіоні. Майже 8 годин поспіль під Дніпром палав завод із виробництва пластмасових виробів. Станом на 18-ту годину його вдалося локалізувати. Площа, яку знищила стихія – 3 тисячі квадратних метрів. Я нагадаю, зайнялося близько 9-ї ранку в одному із металевих ангарів. Там зберігалася пластикова сировина та частина готової продукції. За попередньою інформацією, всі працівники встигли залишити робочі місця, пожежі надали найвищий ранг складності. Над ліквідацією працювали кілька десятків одиниць спецтехніки та майже сотня рятувальників. Надзвичайники із сумом констатували, через мораторій на перевірки керівництво підприємства нехтувало правилами безпеки, система пожежного водопостачання на заводі відсутня, тож на початковому етапі гасіння здійснювали підвозом води. Зараз ми встановили нашу техніку на річку і здійснюємо забор води з цієї річки за допомогою нашої насосної станції. Робота триває, на жаль, на зараз ми ще локалізацію дати не можемо, робота продовжується, вже маємо всіх заходів для того, щоб цю пожежу ліквідувати як можна швидше.